Цього року в Україні встановлена рекордна ціна на лимони. У порівнянні з минулим роком цитрусові подорожчали вже в 2-2,5 рази. Проте лимон далеко не єдине джерело вітамінів. Всі фрукти, які мають оранжеве забарвлення, це і грейпфрут, і мандарини, апельсини, вони спокійно можуть замінити лимон. Просто, звичайно, в більших дозах їх потрібно їсти. Якщо лимона долька, то мандарінку дві на день можна. До слова, ківі наразі менше коштує, ніж лимон, але вітаміну С у ньому навіть більше. Ківі містить більше вітаміну С, ніж лимон. І тому він дуже-дуже корисний. Одне ківі на день для одної людини не мусить з'їдати кілограмами. Якщо вже говорити не лише про фрукти, то продуктом номер один, в якому є чи не увесь перелік вітамінів – це мед. Мед – продукт номер один йде, який підвищує імунітет, який має і противірусні дії. Ще один продукт, який дивує своєю ціною цього року – імбир. Проте ті ж самі вітаміни можна отримати із інших фруктів та овочів. Наприклад, імбир ми можемо замінити куркумою. Може, вона не настільки на даний час популярна і дорога, але вона також має противірусні властивості. Також чесник, він, на жаль, зараз дуже дорогий і просто захмарні ціни. Можна замінити його звичайною цибулею, яка також має вітаміни. Це має противірусні властивості, тому що всі, що містять фітонциди, мають специфічний запах, мають противірусні властивості. Ну і не варто забувати про традиційні карпатські узвари та чаї. Також любі квашені овочі. Так, вони містять і вітамін С, який в них більше зберігся, ніж у свіжих. Також дуже добре це відвар із шипшини робити. То, що ми вже трошечки призабули, дуже містить велику кількість вітаміну С. Відвар із сухофруктів, чорнослив, сушені яблука, вони також містять збільшений міст вітаміну С, а також інших вітамінів, мікроелементів. І він є для нас традиційний. Тобто узвар – це для нас традиційне, і це для нашого організму також є захист і боротьба проти віруса. Тож подбайте про свій раціон та вживайте достатню кількість води. Будьте здоровими та бережіть своїх близьких.